Привіт, народ! І я хочу з вами поговорити про перемовини, але не про те, хто що сказав, а давайте просто оцінимо можливості. Звісно і зрозуміло, що у Трампа більше всього можливостей, так би мовити. Сама головна фігура зараз – це Трамп, у нього більше всього можливостей, але, як на мене, Трамп, окрім того всього, майстер стріляти сам собі в ногу. Ну, як, так би мовити, з додатковим митом, як він зробив. Дуже грамотно. Я думаю, що політика Трампа ослабить Америку на перспективу, якщо чесно. Буде йому Америка Great Again в зворотньому напрямку. Як на мене, він зробить все, що пообіцяв, тільки навпаки. Але це стратегічно. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка, нікому не нав'язуюсь, але я так думаю. Я так думаю, тому що його думки, так би мовити, трішки застарілі, скажімо так. І його висока думка трішки відстала від часу. І тому, коли він робить грамотні кроки з точки зору 20-19 століття, то в 21 столітті воно не йде, не фуричить і не їде, якщо чесно. І поки Трамп буде займатися своїми внутрішніми справами, то, так би мовити, його вплив назовні буде сильно переоцінений з точки зору ЗМІ, але по факту він буде сильно відставати, знову ж таки, як на мене. Тобто Трамп в нашій задачі – це така собі фігура, насправді. Тобто сильно медійно розбурхана, Трамп любить до себе увагу, це зрозуміло, але знову ж таки психологія хоч і має в історії, як і в політиці, велике значення, але знову ж таки це все ж таки рекомендований предмет до загальної канви. Тобто коли ви знаєте сам шлях, то вже тоді можна накидати, що, а з точки зору психології одне, друге, п'яте, десяте. Але не знаючи канви, накидати психологію я б не радила. Тим не менш, Трамп у нас в цій грі буде займати гіперпозицію. Знову ж таки, бабка надвоє гадала, вдало він буде її займати чи не вдало. Я така бабка, яка голосує проти, якщо чесно, стратегічного успіху Трампа, але історія покаже, да? Беремо третього гравця. Путін. От з Путіном якраз все зрозуміло, чесно. Я давно спостерігала за російською стороною з точки зору політики, я їх слухала, якщо чесно, мало не з дитинства. Не завжди вірила, також чесно кажу, але спостерігала я за російською стороною давно, і вже що, а за Путіним ми всі спостерігали. Зараз я вам розкажу мої спостереження. Путін буде блефувати. Оце те, що він любить. Просто політичний блеф. Він буде кормити політичним блефом і Трампа, і Зеленського. Так що ці двоє нехай приготуються. Путін хоче всіх, так би мовити, переграти. Обманом, підкупом, навіть не знаю, що там йому прийде в голову, аж до політичного шантажу. Але це вже відслідкувати важко, хоча виключити також неможливо, знаючи всю історію Путіна, так би мовити, на міжнародній арені. Погрози, шантаж – це те, що любить російська сторона. Але російська сторона разом з цим буде протискати свою ідею. А її ідея заключається в повному поглиненні України. Тримайте це десь в умі. Тобто нашим українським патріотам це якраз зрозуміло. От що, а наші сильно глибокі патріоти, отут вони праві. Тобто ви в даному випадку праві. Я вас рідко хвалю, але тут я вас похвалю. Що ваш ультрапатріотизм в даному випадку дивиться в правильному напрямку. Інше питання, як ви доносите інформацію, а там сам флюгер поставлений нормально. Тим не менш. Всі знають за промовченням, якщо чесно, що російська сторона буде блефувати. Всі знають. Але подивіться на саме політичне поле от зараз з точки зору новин. Знаєте? От з точки зору новин зараз російська сторона стала також у вигідну позу. Тобто
Трамп раптом згадав, що треба якось домовитися з Путіним. І дії нашого сонцеясного Володимира Олександровича ще більше спонукають США домовитися з Путіним, що характерно. От коли ви подумаєте, а хто винен в тому, що Трамп сильно полюбив Росію, ну окрім того, що у нього там були особисті симпатії, це таке, ця карта може і не зіграти, якщо і не грати в піддавки Володимира Олександровича. Але дії нашого сонцеясного Володимира Олександровича спрямовані якраз на те, щоб Трамп подивився на Володимира Зеленського і на Володимира Путіна і подумав, що Путін якраз, так би мовити, молодець цієї історії. Розумієте, в чому фокус? Це говорить нам про те, що ми маємо дивитися перш за все на себе. Звісно, ми маємо враховувати розстановку сил обов'язково. Але пам'ятайте про те, що нам ніхто не винен. На політичному полі особливо. Взагалі ніхто не винен. Тож, Путін зайняв максимально гарну позицію на даний момент. І він став цю позицію, не в останню чергу, руками Володимира Олександровича, про якого я зараз буду довго лаятися. Тому що тільки не робив Володимир Олександрович. Володимир Олександрович у нас же ж сильно медійна особа. Без овацій він же ж у нас, так би мовити, навіть слова не скаже. Можна подумати, кожне його чорті що варте овації, да? Але оскільки наше суспільство дещо радянізоване, воно хоч кричить, що ми насправді не совіти, ні дня, ні разу, але люди, як подивишся на ваші конкретні дії, то відразу стане зрозуміло, що Радянський Союз, він ще живий, він ще не вмер. Хоч і тисячі літ родився, словом, живий він у ваших серцях. Та тому, що ходите строєм і є у вас лише одна думка. Неважливо яка, бажано сама простенька, щоб до всіх доходило. А коли думка трішки складненька, то вже серйозна штука. Розумієте? Це все робить сприятливе поле для діяльності такого популіста, як наш Володимир Олександрович. От він з точки зору політики типовий популіст. І ніяка він, так би мовити, не сонцеясна, не глибока особистість. Досить таки поверхня, досить таки неглибоко плаваюча. Згадайте його хід «Дайте нам наші 300 мільярдів». По-перше, вони не ваші. По-друге, так би мовити, що це за наїзди, так би мовити. І це ж далеко не все. Це, так би мовити, один із хітів Володимира Олександровича на міжнародній арені. Що значить «дайте нам наші 300 мільярдів»? Ти за останні 200 мільярдів відчитався, чувак? Не відчитався. Володимир Олександрович зробив спробу відбрехатися за останні 200 мільярдів. Україна стає в позицію, коли нам ніхто адекватний грошей не дасть, розумієте? З таким-то підходом на міжнародній арені. Особливо в обличчі цього нашого сонцеясного лідера. Розумієте, в чому фокус? Я в даному випадку розділяю думку американської сторони, що нам довіряти не можна, бо ми не стали в договороздатну позицію. Розумієте? Ми не кажемо нашим партнерам, що з нами можна співпрацювати. Ми кажемо нашим партнерам «дайте» і нічого не питайте. Розумієте? А США не наймалися роздавати подачки 1 мільярд туди, 2 мільярди сюди. Розумієте? Бюджет США, звісно, нормально стоїть, але він нормально стоїть, тому що США живуть на свої крайні чесно зароблені гроші. Свої гроші заведете, будете отак і кидатися. 1 мільярд туди, 2 мільярда туди, я на вас подивлюся, якщо чесно. Правильна думка була на українському ютубі, що Європа та США гуляють взагалі-то на свої. Як там вони гроші витрачають, це їхнє суверенне право взагалі-то. Розумієте? А наш народ і наша влада, не заробивши власних грошей,
не зберігши і не організувавши економіку, вони ще щось хочуть і щось пред'являють США та Європі. Взагалі класні чуваки. Тобто це взагалі недоговороздатна позиція. І це якщо сухо дивитися на цифри, в яких я не дуже. Тому розповідаю своїми словами, як розумію. Є ще ж інша думка, так би мовити. У нас прогреміла історія з ядерною зброєю. Нагадала мені моя стрічка на Ютубі про ядерну зброю. Ну це взагалі ядерний стид, народ. Ви хоч уявляєте собі, як працює ядерна зброя? Ну хоч трішки. Ви хоч розумієте, що для ядерної боєголовки потрібна шахта. Її треба вирити. Це фігова туча логістики, розумієте? І це тільки логістики. А є ще ж, так би мовити, інтелектуальна сфера, яка йде нога в ногу з ядерною зброєю. Чи ви думаєте, що дурень сам по собі буде класним, коли йому дати ядерну зброю, да? То був просто дурень, а тепер буде дурень з ядерною зброєю. Зрозуміло, що на цю фігню ніхто не підпишеться, розумієте, в чому фокус? І знову постає питання адекватності нашої української сторони. Мало того, що ядерна зброя – це вкрай дорога іграшка, вкрай дорога. Ядерні зброї, окрім самого виробництва ядерного палива, потрібна ж, так би мовити, супутник, ракета, історія з наведенням цієї всієї зброї. Ну, тобто там треба справно враховувати координати, тобто там ціла логістична система така величезна, яка, між іншим, вимагає фінансування постійного контролю за безпосередньо ядерною начинкою. Тому що я не знаю, як вони зараз, але раніше це була взагалі ціла історія з тією ядерною начинкою. Крок вліво, крок вправо і могла детонувати буквально там, де знаходилась. Зараз, можливо, з захистом цих систем трішки краще, але я не думаю, що прямо принципово краще. Ну, тобто ми, звісно, розвиваємося, але в деяких сферах не так ми розвиваємося гарно, як про це кричимо. До речі, можу згадати про історію з Марсом. От історія з Марсом – це також популізм, якщо чесно. Тому що я розумію, що в Ілона Маска є певні потужності, але навіть я зі свого користувацького боку розумію, що не полетить Ілон Маск на Марс в найближчі років 30, певно. Тому що тільки туди летіти роки 2. І тільки в певне вікно. Як він буде підтримувати життя на Марсі в оце вікно один раз на 2 роки, я не знаю. Я вже мовчу про те, що там також далеко все не так гарно. Це те, що я знаю зі свого користувацького боку. Але це я просто проводжу, так би мовити, лінію, що в США популісти, що в нас популісти. Різниця тільки в тому, що в США популісти гуляють на свої, а наші популісти гуляють на чужі. І це ніфіга не класно, народ. І це я ще не розбирала, так би мовити, обстановку по карті. Бо обстановка по карті зараз чітко відображає те, що я проговорила, так би мовити, в політичній сфері. Це вона просто віддзеркалюється. Тому що, знову ж таки, політикою керують люди, і людський фактор тут далеко не остання фішка, що в історії, що в політиці. Однаково, якщо чесно. І от так само, як Володимир Зеленський управляє країною на економічному, політичному та іншому рівням, точно така сама фігня робиться у нас у військах. А справа в тому, що те, що робиться у військах, це взагалі критично необхідно. І критично важливо для країни. Володимир Зеленський не розуміє, що лише він один, єдиний, може стати у прийнятну позицію для себе і для країни. От тільки він. Тільки є одна проблема, йому бракує розуму. Він думає, що він витягне піаром. Він переконав всіх, що він витягне піаром. Тільки народ він не витягне піаром. І популізм Володимира Олександровича нам ой як аукнеться, чесно. Не допоможе навіть те, що Володимир Олександрович, до речі, між іншим,
Згадала ще одну новину про те, що Володимир Олександрович вирішив поторгуватися зі США українськими надрами. Добре, зараз вони зупинилися на надрах з літієм. Ну добре, фіг з ним. Але, знову ж таки, це ж процедура, розумієте? США вимагають гарантій. А Володимир Олександрович в позиції, коли він не може дати нікому гарантії, розумієте? Якщо він дасть гарантію, він збреше буквально. Він просто збреше. Ви його потім просто можете назвати брехуном. Чисто і відверто. Тому що не може дати гарантії Володимир Олександрович. Тому що він, по-перше, незаконно сидить на своєму троні, це раз. По-друге, якщо зміниться влада в Україні, а вона ж зміниться, де гарантія, що інша влада, яка змінить Володимира Зеленського, підтримує цю всю фігню? Де гарантія? Тому що Україна далеко не стала демократія. Україна – це країна, яка розвивається. Ми в процесі розвитку досить сильно і часто любимо зносити всю систему попередньої влади. Ну є в нас така розвага, розумієте? Американці банально хочуть гарантій, а ми їх банально не можемо дати. Ні на довгу перспективу, ні на коротку перспективу. Я не знаю, чим думає Володимир Олександрович, я не знаю, чим думає Трамп, розумієте? Ну, тому що вони два популіста, вони вдвох посиділи, поговорили, ні, ну красиво, да, красиво. А як ви цю красоту будете реалізовувати, нікому в голову не прийшло. Я вже знову ж таки мовчу про те, що треба буде підігнати логістику, ну це наша сторона сподівається на американців. А американці, певно, сподіваються на нас, треба розуміти. Ну, знаючи логіку популістів, я припускаю, що один думає на одного, наші кажуть, а ми умні, ми думаємо на американців, а ви не думаєте, що американці думають на нас? Ні? Нікому в голову не приходила ця світла думка. Що вони теж думають, що ми, українці, потягнемо логістику, так би мовити. Ну, ми в будь-якому випадку маємо потягнути хоч би частину логістики, яка буде організована навколо шахти по видобутку там літію чи якихось рідкоземельних металів. Бо це наша територія. Що значить ми не захочемо це все оплачувати? Ну, народ, ну прокиньтеся. Розумієте, навіть в процесі колонізації, колонізатори, звісно, будували перші залізничні дороги. Так у нас перша залізнична дорога, одна з перших з'явилася в Україні, тому що Україна була колонією. І також дорога з'явилася в Африці, наприклад. З тієї самої причини. Але це колись було, розумієте? Зараз однією залізничною дорогою справа не обійдеться. Ні чорта подібного. Вам знадобляться, там, не знаю, ангари, не ангари, що там треба для виробництва літію. Треба як мінімум завод, який буде перебирати оцю всю землю. Розумієте? Це буде там великий кар'єр з одного боку, і велика гора з іншого боку. Треба буде якось його добути, не знаю вже як. Тобто це величезні енергозатрати, які наша українська сторона також потягне. Розумієте? Тобто ви, коли обговорюєте цю ідею, ну ви ж маєте якось думати трішки головою про можливість реалізації. Хоча, як на мене, знову ж таки, ця вся ідея опирається вже в те, що Володимир Зеленський не може дати гарантії. Просто не може дати гарантії і все. Він просто не відповідає за свої слова. Просто-напросто. І вірити Володимиру Олександровичу, це себе не поважати, якщо чесно. Але добре, повертаємося про ситуацію на фронті, а то я так довго можу, мене це сильно тригерить. Володимир Зеленський отак от пропіарився, розумієте? Ну в цьому весь Володимир Олександрович. Він пропіарився, він проговорив одне, друге, п'яте, десяте, а те, що в нього дупа не прикрита, грубо кажучи, він же ж не подумав. І він якось не подумав, що по його голій дупі прилетить, обов'язково прилетить. Пам'ятайте про Путіна. Розумієте, від кого прилетить йому по голій дупі? Від Путіна. Те, що Володимир Зеленський не прикрив тили. Я вже казала декілька разів, що ми можемо піти в атаку від оборони. Розумієте, це банальна логіка. Навіть в бойових мистецтвах, так би мовити, є такий принцип, коли боєць, він з одного боку захищається, а з іншого боку нападає. Ну давайте я вам так покажу, я не знаю, як вам це пояснити.
Тобто захист, він важливий. Ти можеш нападати, але ти маєш бути прикритим. Ну, ви хоч би дивилися фільми уважно. Ну, хоч би так. Не знаю, я просто люблю філософію бойових мистецтв. Мене туди ніколи не водили. Але, так би мовити, філософія бойових мистецтв у мене в серці. Тобто я поважаю цю штуку. І я хоч би так вам поясню, а ми банально не можемо на 3-му році війни вирити громадного окопи, розумієте? В чому фокус? Окопи риють солдати. Я вже мовчу про те, що вони риють, ну влада ж ніяк не допомагає. Розумієте? Влада не може організувати процес допомоги солдатам на полі бою. Про який видобуток ліття взагалі може йти мова? Якщо Володимир Олександрович не може організувати захист своїх солдат на полі бою, ви мені поясніть. Про які гарантії може йти мова? Просто це неможливо. Яка ядерна зброя, який вступ в НАТО, який ЄС? Ви взагалі не вірите в казки такого рівня. Це просто неможлива ситуація. Нам треба захищатися в даній ситуації. Тому що Володимир Зеленський, знову ж таки, своїм піаром, він мінуснув величезну кількість війська. Просто величезну. Історія довго буде розбиратися, що він натворив. І це, безперечно, потягне на військовий злочин, тому що у 21 столітті так не робиться. Сталін, щоб розумів, Володимир Зеленський ледве-ледве відпетляв від відповідальності за те, що він робив у Другу світову. Тому що постало питання, коли судили Гітлера, що а не засудити нам Гітлера за військові злочини. І що ви розуміли, Сталін був проти цієї всієї фігні, тому що він також підпадав під статтю. Він прийняв величезні зусилля і величезний тиск на союзників, що принаймні цю статтю до Гітлера не застосовували, тому що цю статтю можна було б застосувати і до товариша Сталіна. Однозначно. Але Володимир Олександрович забуває про те, що на вулиці 21 століття. І зараз в ході інтернет. Всі думають швидше, в рази швидше, інформація доноситься швидше. Він за це отримає по повній програмі. За те, що він пускав війська в лобові атаки, нічим їх не прикривши, нічим не забезпечивши. Володимир Зеленський за 3 роки не забезпечив армію, про яку переговорну позицію може йти мова. Розумієте? От про яку переговорну позицію? Звісно, що Путін зараз буде тиснути. Ймовірність того, що Володимир Зеленський колись здасться і підпише акт капітуляції, повністю виключати не можна. Але я думаю, що оскільки Володимир Зеленський популіст, то він все ж таки буде тягнути до останнього. Ну тому що він сам роздув цю мильну бульбашку. Він сам підігрів великі очікування, тому що він ж такий популіст, от прямо неймовірний, да? І звісно, що він хоче, ну як мінімум, піти гарно, він не розуміє, що він не піде гарно. Як я казала раніше, що у нього зараз буде кожен крок гірший за попередній. І зараз от він потрапив саме в цей схлам. Він зараз повністю себе дискредитує, повністю. Його рейтинг, не знаю скільки там лишилося, впаде до нуля. Не врятує навіть єдиний телемарафон. Тому що він в самій слабкій позиції. Якщо ми врахуємо всі фактори впливу безпосередньо на полі бою, на політичному полі, якщо ми оці 2 шари, так би мовити, врахуємо, а не просто хтось що сказав, то ми зрозуміємо, що, звісно, що Володимир Зеленський саме слабе звіно в цій всій історії. І тому ми спостерігаємо, що на Зеленського тиснуть. Бо це логічно, бо він самий слабкий. Він, звісно, піариться як в останній день, але знову ж таки я про це казала, що піар вам не допоможе. Бувають такі розклади, коли вам піар ніяк не допоможе, чесно. Тому що важливо те, що ти, чувак, маєш. Всім начхати, що ти базікаєш, як ти піаришся. Володимир Зеленський зараз саме в цій ситуації. Йому треба взяти в руки себе і всіх навколо і подумати про захист країни. Це те, про що він мав би думати 3 роки тому, як мінімум, а краще ще 3 роки до цього. Але то таке.
Ми маємо стати в позицію захисту просто. Просто окопатися грамотно, просто слухати військових і не ходити в ніякі бої, якщо чесно. Тримати захист до останнього і тільки тоді вже на розсуд окремих, так би мовити, сержантів, військових та інших солдат на полі бою, там якщо бачать вікно, що можна йти, от тільки тоді можна йти. Уже на розсуд солдатів, якщо що, то його мають прикрити. Але знову ж таки це величезна логістика. У нас величезна лінія фронту, яку ніхто не захищає. Ну як люди захищають, але так би мовити, Андрій Білецький розповідав в своєму інтерв'ю, що у нього бригада, а нарізають як 3 батальйонам, якщо чесно. Тобто солдати розсіяні. Розумієте, що ви хочете від фронту, якщо солдати розсіяні? Їх мало, їх об'єктивно мало. А влада, знову ж таки, не тягне логістику і ще робить розумний вигляд, дайте нам ядерну зброю. Вам ядерну зброю можна тільки засунути безкоштовно. Тому що ви не думаєте. Можна сподіватися, що хоч би через той орган до вас дійде якось. Ну як, не захищаючи власну країну, як можна вимагати ядерну зброю, щоб що? Навіть якщо просто змоделювати, що раптом хтось подумає, так, ну треба ж якось нам повернути Україні ядерну зброю, то хто при здоровому глузді поверне її Україні, якщо у нас фронти не прикриті? І ніяк не захищається наша земля? Як? Навіщо давати Україні ядерну зброю, знаючи, що її наступного дня забере Путін? Ну де логіка? Розумієте, от де? Де логіка в цій задачі? Я не розумію, чому ми не захищаємось. Ми можемо тиснути на Путіна уже коли ми станемо в глуху позицію оборони. Це те, що я буду прямо вимагати, певно, в кожному ролику, тому що ситуація затягується. Ми маємо припинити тероризувати власний народ, це також важливо. Маємо створити грамотні позиції, це має хтось робити, ну політики це мають робити. Але наші політики піаряться і ніфіга не роблять. І це просто на голову не налазить, це ніяке не політичне управління. І жодної цінності воно не має, в тому числі політичного. Розумієте, в чому фокус? Тому я голосую за те, щоб пішов би Володимир Зеленський далекими лісами, широкими морями. Чим далі від Києва, тим краще, розумієте? І від влади в Україні. Тому що те, що він наробив, ще 2, а то й 3 президента будуть вигрібати. І будуть згадувати, о, да, Володимир Олександрович, це да. Такого петуха ми, звісно, не бачили. Ми різних петухів бачили, але такого петушару ми не бачили. Ні. І затягають по судах Володимира Зеленського. І впаяють срок. І вже тоді зроблять з нього реального петуха, якщо йому так зрозуміліше. Розумієте? Чому я часом допускаю ці всі словечки? Я просто пояснюю, так би мовити, уявному, звісно, опоненту, що з ним буде, якщо. В кращому випадку ми, так би мовити, станемо в глуху оборону, і Росія, так би мовити, відкотиться через деякий час. Можливо, навіть через десятиліття можна і до цього готуватися. Все сильно залежить від постійних змінних. Тому що зараз, звісно, ситуація вкрай погана. Але, знову ж таки, політики створені для того, щоб вирішувати проблеми. А я навіть не бачу, щоб наші політики вирішували проблеми. Ви обрали людей, які в принципі не здатні вирішувати чиїсь проблеми. Це просто, є що згадати, нема що дітям розказати, але добре то таке. Тобто, як на мене, ситуація просто глуха. Вона глуха, тому що жодна зі сторін не має переваги. Навіть США, якщо чесно. Немає переваги США, немає переваги Путін. Немає переваги Володимира Зеленського. Задачу 3 цих тіл можна вирішити, тільки виключивши когось із задач. І тому зараз весь політикум тисне на те, щоб пішов Володимир Олександрович. Чи це допоможе політикуму? Навряд чи. Але я думаю, що коли Володимир Зеленський піде, прийде на його місце, ну, принаймні, плюс-мінус адекватна людина, ну, я не знаю вже яка, ну хоч би якась.
Ми вже дополітикувалися до того, що нам уже любий кадр піде, чесно. Тому що так чудить, як Володимир Олександрович, навіть Янукович не міг. Але то таке. І вже потім, коли наша влада плюс-мінус хоча б стабілізується десь, я думаю, що весь політичний тиск дістанеться Володимиру Путіну. Вже тоді можна буде про щось говорити, про те, як ми будемо вилазити з цієї калюжі. Тому що зараз ми в такій ситуації, коли взагалі ні країв не видно, ні чорта не видно. І всі чогось чекають, як не від Путіна, так від Трампа, то від Володимира Зеленського, а той взагалі каже, що він не при ділах. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!